Загарбники не можуть убезпечити своїх поплічників на тимчасово окупованих територіях. Про це, зокрема, свідчать кадри із захопленої Кам'янки Дніпровської на Запоріжжі. Там СБУ відпрацювала ударними дронами по так званій виборчій дільниці, де було зібрання колаборантів під наглядом російських військових. За попередніми даними, на зустріч навідалися понад 30 зрадників. Вони хотіли організувати роздачу бюлетенів і кабінок для голосування. Про вибухи на дільницях, підготовку псевдовиборів на окупованих територіях. Далі поговоримо з Іваном Федоровим, міським головою Мелітополя. Пане Іване, я вас вітаю. Вітаю я вас. Пане Іване, розкажіть, будь ласка, детальніше про цей вибух. Що вам на дільниці, що вам про це відомо? Спочатку хотів розпочати з того, що пригадати, як це відбувалося рік тому, коли ворог намагався організувати фейковий референдум. Я нагадаю, що тоді той спротив, який чинився на тимчасово окупованій території, стукався в двері всім тим, хто спочатку намагався прийняти участь у організації фейкового референдуму, а потім все ж таки відмовлявся, тому що до десятків членів виборчих комісій або агітаторів приходили в гості та передавали вітання, так чи інакше. В когось щось там підгорало вдома, а комусь просто вітання передавали. Та сама тенденція продовжується і наразі, тільки масштабніше. Так лише за останні декілька днів ви правильно навели приклад, коли на тимчасово окупованій Запорізькій області, Кам'янка-Дніпровки, щось сталося там, де засідало 30 людей, які готувалися до організації виборчого процесу саме в цьому регіоні. Майже така ж ситуація сталася, якась пожежа на виборчій дільниці в тимчасово окупованій Херсонській області в місті Новокуховка, там, де в штабі Єдиної Росії згоріла вся документація і тепер немає можливості організувати вибори. Після цього ворог розпочав організовувати ще більше заходи забезпечення безпеки безпосередньо в самому тимчасово окупованому Мелітополі, в моєму рідному місті. Так вони перекрили майже повністю площу Перемоги, де знаходиться їхній центральний штаб і центральна виборча дільниця. Також вход туди наразі через металошукачі, але це точно не допоможе. І я скажу більше, сьогодні вже є дані по всіх тих, хто погодився приймати участь в організації ворожих нелегальних виборів, які точно не мають нічого спільного з виборами, а які мають просто щось на кшталт кіно і зйомок пропагандистського відео, не більш не менш. Так, я хочу сказати, що приблизно 3,5 тисячі людей по всій тимчасово окупованій Запорізькій області сьогодні зафіксовано, як ті люди, які приймають участь у фейковому виборчому процесі. Або в якості кандидатів, або в якості спостерігачів, волонтерів і так далі. Тож всі вони точно опиняться на лаві підсудних після того, як наші героїчні військові деокупують наше місто. Але ж виборчий процес фейковий начебто сьогодні розпочався. Ну от, власне, про колаборантів і тих, хто приймає участь, нам цю інформацію щойно підтвердив і речник Служби безпеки України Артем Дегтяренко. Пане Іване, а як ви вважаєте, чи готують окупанти провокації, в тому числі під час цих псевдовиборів? Немає сумнівів, вони будуть навмисно це робити, тому що їм потрібно показувати відео, що начебто хтось проти фейкових виборів, начебто хтось проти якихось масових скупчин людей. Але ми з вами чітко бачимо за останні півтора роки, що наші сили спротиву, наші спецслужби, наші військові жодному цивільному життю на тимчасово окупованій території не загрожують, а загрожують лише зрадникам і колаборантам. Також цікава є статистика. Якщо ми подивимося статистику тих списків колаборантів та зрадників, хто сьогодні балотується в списках, наприклад, терористичної партії «Єдина Росія» або ЛДПР, то ми зможемо спостерігати вкрай цікаву статистику. Коли в списках «Єдиної Росії» із 60 кандидатів на місцеві вибори в тимчасово окупованому Мелітополі, 28 є не місцеві люди, а приїхавши з континентальної РФ, з якихось там дальних регіонів, наддальних регіонів за 2000 кілометрів. Така ж приблизно статистика і в ЛДПР. Про що це говорить? Це говорить, що навіть самі окупанти не довіряють зрадникам і не довіряють тим, хто сколаборував. Ми ж розуміємо, якщо, наприклад, в списку «Єдиної Росії» 60-28 є з інших міст і інших регіонів РФ, то саме вони і пройдуть, саме вони і стоять в прохідному частині списку.
тому що зрадникам не довіряють, а своїх прислали, і на них будуть тиснути і вимагати робити ті чи інші політичні заяви або ті чи інші якісь там речі. І також вже сьогодні, не дивлячись на те, що сьогодні перший день фейкового голосування, вже сьогодні відомі вибори, якась їх там соціологічна служба їх озвучила про те, що на території тимчасово окупованої Запорізької області підтримка Єдиної Росії буде більш ніж 85%. Те, чого і слідувало доказати. Виборів немає, а результати вже є. Ну от, до речі, дуже цікава така річ. Ці ж псевдовибори мають початися через тиждень. А чого вони почалися сьогодні? Чому вони так поспішають? Вони поспішають через декілька причин. По-перше, вони сьогодні розпочали безпосередньо на території тих міст, які знаходяться в безпосередній близькості до Запорізької лінії фронту. Наприклад, Васильівка, Токмак. Ми розуміємо, що останні дні або тижні залишилось ворогу на цій території. Саме тому вони і поспішають там провести побудинковий обход під виглядом фейкових виборів. Хочу зауважити про те, що якщо вони приходять до будинку, а там нікого немає, бо ніхто не відкриває, то вони погрожують своїй комісії, що прийдуть ще раз і ще раз. Ходять за зброєними людьми. Тож ми розуміємо, що це точно не про демократію. А дійсно, 10 вересня вони роблять єдиний день голосування, де вже роздали рознарядки. Наприклад, і в Бердянську всьому медичному персоналу дали рознарядку прийти в толпі постояти, щоб її зняли, і начебто проголосувати. Тож саме так є організація виборів на тимчасово окупованій території. І це сьогодні вже от відбувається в Мелітополі. Вони ходять, змушують людей ставити хрестики чи... Ні, сьогодні вони ходять по прифронтових містах: Токмак, Васильівка, Енергодар, Кам'янка-Дніпровка, Молочанськ. А що є цікавим також, то саме в цих містах сьогодні можемо констатувати те, що цілий день є бавовна. В Токмаку щонайменше 3 вибухи на день, в Бердянську щонайменше декілька вибухів за день. Тож ліквідація ворога продовжується, але вони там начебто ходять і роблять вибори. Це точно є неправда, це точно є фейк, і це просто зйомка для пропаганди. Навіщо вони це роблять? У нас також є відповідь. Тому що їм треба якусь пропаганду продавати для свого фейкового народу, для стада в РФ. Вони хочуть показати картинку, що начебто ворог володіє підтримкою на тимчасово окупованій території. Ми коли з вами в цій студії розмовляли, ви казали, що росіяни привезли два пересувних крематорії, один в Бердянськ, один в Мелітополі. Зараз з'явилася інформація, що вже два пересувних крематорія в Мелітополі. Чи відповідає це дійсності? Так, звичайно, статистика погіршується для ворога. Саме тому він і посилює саме ці позиції. З одного боку, ми бачимо, що з'явилася ще одна братська могила безпосередньо в Молочанську. З іншого боку, наші мешканці повідомляють про те, що в Мелітополі на вулиці Михайла Ротовського з'явився крематорій, з якого постійно йде чорний дим і стоїть сморід. І саме це для нас є показником того, що ворог несе величезні втрати. І як я вже сказав, навіть сьогодні ще день не закінчився, а щонайменше по тимчасово окупованій території Запорізької області, навіть по тих містах, де ворог вважає глибоким тилом, наприклад, Бердянськ, Приморськ, сьогодні є щонайменше по декілька бавовн. Саме для цього привозять крематорії. А також слід зазначити, що ворог вважає своїх військовослужбовців гарматним м'ясом, які навіть в статистику не входять, яких просто зжигають або скидають в братські могили, а потім кажуть, що вони десь там зникли безвісти. Пане Іване, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, з нами був Іван Федоров, міський голова Мелітополя.